Тільки що ми грали з командою з-під Волочиська, ми виграли 4-0. Спочатку гра не складувалась, а потім ми піджали суперника і забивали голи. У нас бойовий настрій, хочемо перемогти цей турнір, поїхати на стадіон Лобановського грати в фінал України. Грають на футбольному полі тільки ті дітки, які дуже бажають грати. І навіть коли ми зараз перемогли у Підволочиська, все одно хлопці показували свою майстерність, тренера вболівали. І бачу, що і глядачі теж вболівали за цей футбол. Тобто просто так сказати, що воно не буде ніколи. Перемагати все одно треба трошечки піднапрягти. Суперник був не надто складний, але забивши нам перший гол, ми розслабились. Ми втратили дух. Ми могли вигравати, але склались такі обставини. Налаштовувалися тут, будемо набагато, як це сказати, складніше швидкості, і відбір м'яча, і пресинг буде. І так воно сталося в першій грі, на жаль, ми програли. Тобто готували як тактично, технічно. У другому матчі всеукраїнських зональних змагань з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних учасників зіграли команда Вінницької школи номер 16 і Хмельницького ліцею номер 17. Зіграли там в Вінниці, програли 2-1. Не вистачило, не повезло трошки, забили в свої ворота. Ну і так би було 1-1. Це навантаження, стрес, психологічне навантаження. Це складні умови, тут не можна предсказати. Діти готові, але ми всі живі люди. Учасниками всеукраїнських зональних змагань з футболу стали переможці його обласного етапу. Від Хмельницької області за право виступати там боролися 14 команд. Серед них виявилися по дві кращі команди з трьох груп, які і закінчували вже фінальні змагання, які відбувались місяць тому. 6 кращих колективів було визначено, і вони приймали участь в фінальних змаганнях. Приємно був здивований команда Шепетівського району була і Полонського району, які гідну конкуренцію склали. Але все ж таки фортуна була на боці ліцею номер 17. Всеукраїнські зональні змагання з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців виграла команда Вінниці. Друге місце посіла збірна Хмельницького ліцею номер 17, третє – футболісти з-під Волочиська Тернопільської області. Переможці боротимуться за звання чемпіона України. Фінал всеукраїнських змагань з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців запланований на 26 серпня в Києві. З 6 по 8 червня в Славуті за перші зіграють 11-річні футболісти. Хмельницьку область там представить збірна Славути. Учасниками всеукраїнського фіналу будуть 8 команд. Ярослава Антушевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.